так, вони будуть тоді брати речі і пускати. Машину давайте перевіримо. Давай, ти проведеш людей, я машину знаю. Я стояла, так і вбігла. Не вправилась, не вдіться, не чого. Так, люди, йдемо. Ми приїхали з Бучанського району. Яка була дорога, чи спокійно доїхали? Дякую, спокійно. Ми допомагаємо людям переїжджати з нашого села, села Королівки. Ну, там дуже страшно, дуже страшно. Всі хати погоріли почти, що і трава горить, і дерева горять, усе горить. А де ховалися? Де ховалися? У погребах і це є. У підвалах. Ви кілька днів були в підвалі, чи все-таки? Не кілька днів, оце з тиждень якось стали самоліти летіти і бомби кидати. Ви весь час сиділи в підвалі? Так, да, да. А що ви їли? Ой, були запаси, то ми їли, ото ж накупляли то муки, то того, то вийдемо, да бігом щось, млинця якось печемо, да там картоплі зварюємо, да так і сиділи. А чи сильно бомбили вас? Чи сильно стріляли? Сильно стріляли. Оце, Боже, самольоти сильно бомбили. Скидають бомби, і Боже, і кажеться, три рази я вже думала, що не те. І хати зразу горять, займаються і все. А чи бачили вороги? Ні, вороги ми не бачили. Просто ми по центру вулиці живемо, у нас вулиця Петровського, да? Ага. А на початку вулиці вже вони були. Заходили в хату, да. От, а до нас вони ще не дійшли, ми просто, ну не дійшли, коротше, ну стріляли між нашими телефони трошки через голови. Мало того, що вони беруть і роздавлюють їх, так що жінка стала, що ж ви таке робите, в нас є, то нема, сказала. Він взяв очередь автомата і випустив весь живіт. Ну, зразу ж тут упала мертва, ясне діло. От, і нас попередила наша місцева староста, сказала, що оцю ніч, що ми оце, що минула, каже, що буде пекло. Буде пекло, так що вона якось яким-то чудом за село, організували автобус. Молоді виїхали ще раніше, може, з тиждень тому, то вони, ну, в кого були машини, тікли туди-сюди, західні області. А старенькі такі залишились, і люди ті, в когось є якесь господарство, корови, там, свині такі, то вони трималися до останнього, але ж уже раз оце так убивають, і нас уже скільки було, мабуть, більше як 20, мабуть, дуже до 30 нас оце привезли сюди, а тепер не знаємо, десь далі, паші, кажуть, повезли. Бачите, склали такий гарний їм настрій, квіти поставили. Вони приїжджають і бачать, що жовто-блакитні у нас серветки. Їх це підбадьорює дуже. Перше місце – допомагати людям в цій біді. От, їх втішати, приймати, щоб їм тут було затишно, приємно. Стараємося смачно покормити. З продовольством нам і міськрада допомагала, і Тернопіль, і Польща, Луцьк. І Луцьк був. Зараз ми перебуваємо в укритті Житомирської загальноосвітньої приватної школи «Сяєво». Це приміщення ми підготували незадовго до війни і, ну, намагалися якомога швидше забезпечити умови спочатку для евакуації наших дітей. З цього місця воно так нам послужило, що ми вже евакуювали уже більше тисячі, на днях ще було біля тисячі, а вже більше тисячі. В середньому 50 вранці ми переправляємо до кордону з Польщею. У нас працюють волонтери, навіть один волонтер Павел із Польщі. Ми дуже дякуємо йому, це просто такий ентузіаст. Десь 15 дітей він бере в свій автобус, і тут ми на місці, наші волонтери, спільно з церквою Різдва, такі ми брати наші,
вони теж своїми машинами, своїм транспортом, в середньому в день 50 людей ми евакуйовуємо до кордону. Це люди, які приїжджають із Київської області? Це люди, переважно Київська область, Андрушівка, було декілька в нас партій, Попільня, декілька партій. І яка місія наша? Їх прийняти, дати вечерю, переночувати, а вранці відправити на кордон.